Наглядова рада має бути одночасно захисником більшості і захисником меншості. І це головне, що вона має робити, тому що вона представляє суспільні інтереси. Вона аж ніяк не може впливати на роботу редакційного колективу. І це теж має бути досить важливою умовою її діяльності. Але головне, щоб наглядова рада вміла знаходити баланс у своїх рекомендаціях, саме з точки зору того, щоб захистити інтереси більшості і тих меншостей, які складають, звісно, суспільство також, тому що суспільство воно не просто з більшості складається, воно складається з меншості, які в свою чергу теж створюють більшість.